ви назвали собаку іменем японської повії? Деяких людей псує знання класики, так сказав Еміль. Але якщо тобі дійсно цікаво, то ми назвали батерфляя на честь метелика. Батерфляй англійською мовою – це метелик. А метелик він через те, що має величезні вуха. Коли він біжить, вони наче летять. Таке трапляється з породистими спрингер-спанієлями. Великі вуха – ознака породи. Я відчув, що наблизився час ще раз почастувати себе Барадеро Аньєхо. Цього разу я підготував свій спеціальний ромовий бокал та витяг яблуко з холодильника. А ключі у вас звідки? Сара дала. А що тут такого? Ти ж не проти? Ми фактично одна родина. Слухай, не можна їсти холодні яблука. Шкідливо для зубів. Треба гріти їх у гарячій воді. Я відверто накачувався Барадеро Аньєхо, до якого додав трохи сареного мартіні, щоб відчувати її підтримку. Вийшло не так вже й погано. Я згадував, як віддавав Сарі ключ від своєї квартири. З Сант-Марі-де-Ла-Мер я привіз ляльку-циганочку, Сару Ла-Калі, чорну Сару, святу покровительку всіх циган. Я дійсно вірю в те, що нічого не відбувається з нами випадково, кожний випадок ретельно прораховується Богом, тому втрачає свою випадкову сутність. Коли ми з Сарою вирішили, що будемо жити разом, я отримав завдання від одного з туристичних сайтів та вирушив у цікавий тур Францією, одним з пунктів якого і було провансальське містечко Сант-Марі-де-Ла-Мер. Двічі на рік в цьому місті відбувається свято святих Марій та їхньої служниці святої Сари. Двічі на рік, 24 травня та 22 жовтня, бо якраз у цей день народилася Сара Полонська. Хіба це може бути випадковістю? У соборі Сан-Марі-де-Ла-Мер, більше схожим на фортецю, ніж на храм, у напівтемряві підземної крипти стоїть статуя циганки Сари. У неї чорне обличчя, вона розкішно вбрана. Багатошаровий циганський костюм, кілька спідниць, мереживо, шовк, на шиї разки намиста, що дзеленькають від важкого подиху. Щоразу на свята статую святої Сари вбирають в нові яскраві спідниці, нові намиста, кульчики, браслетки з крихітними кутасиками – та несуть на спеціальній ноші до морського узбережжя. Статую занурюють в море, і щоразу хвилі повертають смагляву Сару на провансальський берег. Я подарував Сарі ляльку і попросив роздягнутися. Далі я вбрав її в шовкові хустини, які придбав в Егморті, навісив на шию намиста, а на зап'ястки браслети, схопив на руки та потяг до ванної кімнати. І звичайна водопровідна вода повернула Сару мені, а мене Сарі. Свята Сара не канонізована католицькою церквою, але це не заважає їй бути справжньою святою для всіх циган та мандрівників. А я канонізував свою Сару для себе. Відтепер ти моя свята. Ми сміялися в напівтемній ванній. Сара встала і була схожа на статую. Її великі груди наче підтримували намисто в повітрі. Місяці, зорі, сонечка та інша дрібнота на її браслетках дзеленькали від мого важкого дихання. Потім ми кохалися, пили французькі мускатні вина, а тоді я сказав, щоб Сара придивилася до ляльки. Я причепив на лялькове намисто свого ключа. «Він твій», сказав я, і війшов в неї. Соковита моя, моя свята Сара. І от тепер цей ключ у малого пришелепка. Поки я поринав у спогади, він продовжував говорити, поглинаючи пундики з кремом. Його мати потурбувалася й про десерт.
Звісно, музична освіта необхідна, якщо хочеш бути розвинутою особистістю. А мої батьки прагнули цього стосовно мене. І я не заперечую, бо вони завжди рахувалися з моєю думкою. Спочатку вони хотіли, щоб я вчився грати на скрипці. Але я сказав, що грати на скрипці не буду, бо вона подібна на жіночий ембріон. А водити по ембріону смичком – це, як на мене, огидно. Я ніколи не ходжу на концерти струнних. Я не можу на це дивитися, коли ритмічно рухаються всі ці смички. А от слухати… «Краплини схожі на амеб», – сказав я. І тоді вирішив допити Мартіні. «Бери пундик. Треба це заїдати чимось, бо тобі вже щось мариться», – запропонував малий. Він спостерігав за моїми діями. «Я взяв». «До сексу», – сказав я. Еміль уважно на мене подивився. «Мама мала на увазі, що секс я теж буду сприймати тільки вухами. Тобто буду слухати, а не дивитися та займатися. От в якому сенсі». Взагалі-то не треба було на це реагувати, але я не стримався і запитав: «То як ти будеш?» Еміль дав мені відсіч: «Мені 12 років, і всі сексуальні проблеми я здатний вирішувати без сторонньої допомоги, власними руками». Після цього цей шмаркач мені підморгнув. Я був шокований. У мене фактично не було досвіду спілкування з дітьми. Коли мені випадала нагода з ними спілкуватись, я почувався не дуже добре. Доводилося вимучувати з себе марудні запитання, як справи в школі, ким ти мрієш бути, який твій улюблений колір, на кого ти більше схожий, на маму чи татка. – Втім, деякі знайомі батьків і досі залюбки мене про таке запитують. Школа замінює роботу. Замість ким мрієш бути, як хочеш жити та де хочеш працювати, ти плануєш одружуватися, то й усі зміни. З Емілем було ще гірше. Його не треба було ні про що запитувати, розпитувати. Він страшне скільки всього верз. Поряд з ним я відчував себе більярдною лузою. Як луза реагує на більярдну кулю? Не знаю. Чекає, але розуміє, скільки б не мазали, обов'язково хтось влучить. Виникла якась жіноча асоціація, подумав я. Тимофієві це б сподобалось, він любить аналізувати. Щось захлюпотіло, і я смикнувся. Террі Баттерфляй пив воду з червоної мисочки. Завдяки тому, що мій погляд зосередився на підлозі, я помітив ще одну миску з водою і ще одну порожню. Друга миска з водою стояла біля родинного склепу «Ер Йорс» і «Кальман». Малий за мною стежив. «Поки тебе не було, приходив Ілля Расвєтович. Я намагався зосередитися на цьому імені, з наміром збагнути, що це може значити на дитячому жаргоні, бо знайомих з таким билинним ім'ям у мене не було. Я витяг цигарку. «Ти і п'єш, і палиш?» «Угу. Крім того, я це вмію робити одночасно. Зараз побачиш, продемонструю, як Гай Юлій Цезар. Думаю, що тобі відомо, хто це. А от хто такий Ля-ра-ра, як ти кажеш, Ілля Расвєтович – геніальний настроювач». «Хто?» – не втримався і перепитав я. «Настроювач. Цілком зрозуміло, що тобі невідомо, хто це. Це спеціально навчені люди, музичні ветеринари, які наглядають за станом здоров'я піаніно». «Піанінолог, фортепіано-пєд, піаніліст», – видав я.
Еміль нічого не відповів, хоча припинив розповідати про Іллю Рассвєтовича. Він поліз до холодильника, витяг звідти одну маленьку каструльку, сир та буженину. «Зараз я нагрію курячий бульйон, зроблю канапки, і ти з'їси все це, бо ти сп'янів, а незабаром прийде батько, а він не любить, коли хтось перебирає зайвого». «Та ну, так? І давай не будемо псувати йому перший день на новому місці». «Розсудлива дитина. Бульйон я з'їв. Бульйон виявився смачним. Хоча я не дуже приязно ставлюся до бульйонів і ні за що б собі його не завів». Ілля Рассвєтович сказав, що піаніно в жахливому стані. Подібне він бачив тільки у Саранських. Коли до їхнього піаніно заліз хом'як, вони про це не знали і подумали, що хом'як десь пропав або кіт його зжер. Саранські дуже неуважні, вони вже старенькі, а Елька, їхня онука, ніколи з ними не спілкується, тільки «Привіт, старі, та бувайте, старі», ніколи не допомагає. Принесе ліків та базарного сиру і усе, а вони їй попку витирали аж до третього класу, булочку запарювали в молоці з цукром, співали за Сильву та Едвіна, вдавали з себе чукчів, щоб вона не плакала і не почувалася покинутою дитиною. Але діти невдячні тварюки, яких з роками дедалі більше хочеться пестити, так саранські кажуть. Вони прогавили хом'яка, а Елька на таке уваги взагалі не звертала. Хом'як... А Ілля Рассвєтович спочатку думав, що то міль, і наказав саранським усюди насипати лавандової суміші. Аж потім тільки викрив хом'яка, бо лавандова суміш не допомагала. «В мене не живуть хом'яки і ніколи не жили. А коли з'являться, боротися з ними за допомогою лавандової суміші я не буду», – повідомив я малого. «У тебе інша ситуація. Я тобі навів приклад безвідповідального ставлення до інструмента. Ти просто не напоював піаніно, ось воно і почало зсихатися. Ну і грали на ньому не дуже часто. Це я пом'якшую все те, що Ілля Рассвєтович з приводу твого ставлення до піаніно зауважив. Але зараз звук такий, як треба. І миску з водою ми поставили, оно вона. Тому будь обачним, особливо, коли вночі прокинешся». «Дякую за попередження, але я рідко навідуюся вночі на кухню. Я не з тих, хто вночі жере», – сказав я. «Ну то зараз будеш навідуватися частіше, бо ти тут спатимеш». «Я буду спати на кухні? А де же ще? У тебе не дуже велика квартира. Я перетяг свої речі до твоєї спальні, а батько буде жити в кабінеті, він часто працює ночами. Залишається одне спальне місце, цей диван на кухні. Він твій?» «А чому це він мій, а не твій? Я можу віддати у розпорядження твого батька мій кабінет, в мене лептоп, байдуже де на ньому працювати. Я поважаю його вік і чим він займається. Він професор, досліджує метеорологію. Це пукання чи погода?» «Я плутаюся. Не розумію, навіщо йому працювати вночі для того, аби версти казна що з приводу погоди або пукання. Кожен може цим займатися. Втім, неважливо, хай живе в моєму кабінеті, працює, що завгодно робить, навіть пукає або ворожить на дощ. Звісно, в мене там залишилися деякі книжки та диски, але я можу відібрати і взяти все, що мені потрібно. Але чому ти будеш спати в моєму ліжку, а я мушу ночувати на кухні, а? Перше. Якщо спуститися на твій рівень знань,
Батько займається погодою. Пуканням, як ти висловився, в принципі, серед культурних людей це зветься метеоризмом, займаються лікарі, які спеціалізуються на хронічних колітах, запорах, острих кишечних захворюваннях та дисбактеріозах. Я вважаю, якщо ти й надалі так харчуватимешся, як харчуєшся, обов'язково перетнешся зі згаданими фахівцями. Друге. Взагалі-то метеорологія – наука про атмосферу Землі. Батько ж спеціалізується на фізичній метеорології. Це розробка радіолокаційних та космічних методів дослідження атмосферних явищ та синоптичної метеорології. Як відомо, це наука про закономірності погодних змін. Не треба так працювати лобом, можеш не запам'ятовувати. Але як для дипломованого географа, людини з вищою освітою, у тебе знання відсутні. Третє. Мама каже, що дитина не повинна спати там, де вона працює. В ідеалі дорослі люди теж не повинні так робити, але якщо вже так сталося, їм це шкодить менше, ніж дитині. Якщо даний факт екстраполювати на нашу ситуацію, це значить, що я не повинен спати там, де вправляюся на фортепіанній грі. Вправляюся я на кухні, отже спати маю в іншому місці. Все дуже просто. Поки я думав про достойну відповідь, залунав дзвоник, і Террі, вправно подолавши бар'єр, мою ногу, вилетів у коридор. «Батько, зараз будемо вечеряти. Забув тобі сказати. Коли ми сядемо за стіл, не починай з батьком жодних професійних розмов. Виключно сторонні теми. Такі, приміром, як погода?» «Ну ти, гальмо», – відгукнувся Еміль. Він біг відчиняти двері. Зазвичай дітей спантеличують очевидні дурниці, які вони чують від дорослих. Але мій трюк з пуканням погодою не вдався. Моя вечеря складалася з трьох цигарок, однієї чашки чаю, одного пиріжка з грушами та двох келихів шампанського. Шампанське за знайомство приніс гестапо. Не знаю, навіщо я його випив. Можливо, за знайомство, а можливо і для того, щоб краще спалося на новому місці – у кухні. Син та батько з'їли курятину, солодкі коропи та багато пиріжків з грушами. Террі з'їв 200 грамів сосисок та вівсяну кашу. Я побачив, що Еміль подарував мені виразний погляд, я ж тебе попереджав, гальмо. За той час, поки тривала лекція, будь-яка людина встигла б дістатися до Борисполя. Шкода, що цією людиною був не я. Я не пам'ятаю, як і коли заснув. Щонайменш про неідеальний ранок, а також про те, у що може перетворитися ваша ідеальна квартира та ваше досить приємне життя за одну добу. Мені снилося, наче моя голова опинилася в смердючій пащі тварюки, напевне тигрячій, а я, відповідно, був відчайдухом-дресирувальником. Лячно мені не було, але сморід був занадто нав'язливим. Слина цього звіра зволожувала моє обличчя. Раптом моя нога смикнулася, і я відчув, як моє коліно торкнулося чогось слизького. Мабуть, то були мої кишки. Я здригнувся і прокинувся. І побачив писок тварюки прямо наді мною. Це був не сон. Це був Террі, який поклав передні лапи на мої ключиці. Він безсоромно вистромив язика. Ніколи в житті біля мого обличчя не було такого огидного предмету. Від нього смерділо
перетравленими сосисками. Террі сходив слиною на моє обличчя. «А?» – сказав йому я. Він ще сильніше притиснув мене лапами і прошепотів «Ав!». Я не знав, що робити, аби він залишив мене у спокої. Мені здавалося, що зараз собака вкусить мене за ніс або насцить на ліжко. Його наміри були мені невідомі. Наскільки зміг, я оглянув ліжко. Те, у що втрапило моє коліно, виявилося не моїми кишками, а гумовою качкою. Я мріяв прокидатися в одному ліжку разом з Сарою, натомість прокинувся з волохатою тварюкою Террі та гумовою качкою. Жах! Між тим Террі набридло мовчки топтатися по моїх ключицях, він почав діяти більш активно, гавкав мені в обличчя, стрибав по різних частинах тіла, немов тигр по тумбах, і зрештою схопив каченя та поклав мені на пику. Він вмер від задухи, яку спричинило гумове каченя, наче прочитав я в газеті факти. Господи, як то було соромно! Я почувався паралізованим дідусем, над яким знущається гидкий онук. І тоді я закричав. Террі почав скажено гавкати. «Позатикали свої пащі, негайно!» – почулося звідкись. Террі вгамувався і вклався мені на груди, зітхнувши. Проте я вирішив не здаватися і заволав «Приберіть свого собаку!» Раптом почулося щось неймовірне. Воно звучало так. «Підіймайся, курво, підіймайся, будь людиною! Чого ж ти ще лежиш, курво? Підіймай свою смердючу дупу та йди в люди, холєра ясна! Бери ноги в руки та прокидайся, курво! То коли ти прокинешся, курво? Тебе чекають великі справи, курво! То ж, нумо, підіймайся, курво!» Я запам'ятав цей текст, бо прослухав його тричі. Після останньої курви моя квартира заворушилася, і на кухню вплив гестапо. В майці та спортивних штанцях генеральських кольорів. «Доброго ранку», – сказав він. Террі він гладив по голові. Голова Террі наче перетворилася на підпорку для руки гестапо. Я тримав в руках гидке каченя. Ним я хотів прибити курво-вигучкувач. Гестапо пильно придивився до мене. «Ви гуляли з каченям?» – здивовано перепитав я. Перехопив каченя за шию та пожбурив. І оскільки гестапо мовчки витріщувався на мене, а Террі захоплено гавкав, я продовжив. «Ні, я з ним не гуляв, це іграшка Террі. Він мені її підклав у ліжко, а я хотів прибити ним курву, тобто не курву, а цю штуку, яка її кликала весь цей час. Зрозуміло, ця штука, як ви невдало дозволили собі висловитися, зветься будильником», – сказав гестапо. «Мене мало цікавить, з ким або чим ви бавитесь у власному ліжку. Грайтеся собі качкою, мене це не обходить. Я запитав, чи гуляли ви з Террі. До речі, не могли б ви встати та вдягтися? Зараз прийде Еміль, будемо снідати, і не дуже зручно, коли...» «Ні, в мене немає ранкового одягу. Вечірній є, смокінг. Вдягти? Взагалі вранці я ходжу голим». В голові щось гурчало. «Голим, принаймні при мені та дитині, ви ходити не будете. Доведеться щось вдягти». «Весь мій одяг у спальні», – сказав я, – «а там спить Еміль». Гестапо дуже елегантно
наче збирався припасти до власної руки з поцілунками, підняв її та подивився на наручний годинник. «Еміль за кілька хвилин вставатиме. Де саме ваш одяг, я принесу?» І тут я почув фортепіанну музику. Я її впізнав, не міг не впізнати, бо це був той самий витвір мистецтва, яким малий мене катував вчора. «Сарабанда для струнного оркестру та фортепіано Генделя», – виголосив я. В очах гестапо промайнуло куцим хвостом щось подібне на повагу. «Так, ви маєте цілковиту рацію. Це дійсно сарабанда для струнного оркестру та фортепіано Генделя. Наша з Сонею методика. Дитина повинна жити твором, який вона розучує, причому протягом всього часу перебування в активному стані. То де ваш одяг?» «В солом'яному кошику. Шорти та майка підійде?» «Ви в мене запитуєте, чи вам це підійде? Це не ваш одяг? Ви що, купуєте собі одяг різного розміру? Як з ним спілкуються люди, не розумію. Там мій одяг і одяг Сари», – натомість прорипів я. Гестапо виплив з кухні, а буквально за хвилину в кухню вдерлися Террі з Емілем. «Привіт!» – заверещав Еміль. Він підбіг до ліжка та поцілував мене в скроню. Це було настільки несподівано, що я знову взяв у руки гидке каченя. Террі відразу почав його в мене видирати. «Де чай? Ти гуляв з Террі?» «Я не гуляв з Террі», – відповів я, намагаючись вдягти шорти та майку під простирадлом. Гестапо в цей час дивився у вікно. Мабуть, спостерігав за погодою. «Чого я маю гуляти з Террі?» «Тому що тобі не треба вранці на роботу», – щиро відповів малий. «Тобто?» – перепитав я. Еміль зітхнув. «Зараз поясню. У нас в родині немає нікого, до кого б так важко доходило. А вже, мабуть, є». Я злився. «Краще скажи, де чай? Треба снідати». «Зелений в пакетиках в дерев'яній коробці, а чорний у бляшанці з драконами». «Зелений в пакетиках?» Малий та його батько вирішили мені продемонструвати, як звучить чоловічий хор полонських. «Не можна пити зелений чай у пакетиках. Це те саме, що харчуватися спаленим в крематорії трупом. Ти був у крематорії?» «Я був на минулому тижні. Ми ховали дядька Георгія, він зраджував Неонілу. Неоніла – його дружина, тобто зараз вона вдовиця. Старенька Саранська, ти ж пам'ятаєш про її піанінного хом'яка, я тобі вчора розповідав. Так от, старенька Саранська виграла в старенького Саранського на цій смерті 50 баксів. Вона ставила на те, що Неонілка по-любому переживе Жорку. Так от, Георгій дружині зраджував, тому вона йому не поставила улюблену музику, єврейський шансон, а включила барабанний бій. Всі дуже здивувалися, особливо тітка, яка поралася в крематорії та горлала, кому нести вінки, і так само, як моя вчителька Тетяна Миколаївна, вона веде в нас історію, вказувала, де кому стояти. Але ж вона не жила з дядьком Георгієм і не знала, якою він був наволоч, земля йому пухом з китайських пуховиків, зауважив Еміль. Після цих слів я побіг до туалету, бо мене знудило. «Ти наче вагітна Елька. Вона теж щоранку блювала наче серце, коли її зачаривати в Міша. Тоді донька стареньких Саранських навіть припинила готувати курку», – встиг почути я голос Еміля. В туалеті трохи попустило. Це був мій маленький світ. На полицях стояли фігурки іграшкових туалетиків, які я привозив з різних країн світу. На стіні висіла кумедна картинка. Дві руки розкривають куліси, за якими проглядається кругленька дубка. Ще тут стояв кутий пюпітр, підставка для преси.
Там лежали журнали, де розміщувалися мої статті, вчорашня спортивна газета. Коли в мене був закріп, я мав звичку читати спортивну газету та кричати собі «гол-гол» або «шайбу-шайбу», залежно від сезону. Книжка-розмальовка про пригоди мишеняти та арабські народні казки. Я схопив книжку та знайшов порятунок серед приязних злих духів – гулів, джинів та маридів. «Еміль, злий Марид, звіздуй у Мадрид». Ще мені дуже кортіло наримувати слово «жид», але раптом стало соромно. «Еміль – дитина, Еміль – двоюрідний брат Сари, Сара – моя свята», – почав я сам себе заклинати. І тут побачив, що навпроти моєї туалетної картинки «залаштункова дупа» висить щось чудернацьке. Це був стандартний аркуш паперу. На перший погляд нічого дивного, якщо не читати, що на ньому написано. Написане нагадувало розклад. Червоним маркером зазначалися дати, блакитним – імена, а кульковою ручкою – адреси, імена та коментарі. Ось так. З 28 жовтня Каріна, Абр, Пудель, Хлопчик, Костя, в дужках напівнормальний, мама Ганна, злюща тітка, Цебут, Кв, 34, з 1 листопада Клеопатра, Ангел, Спаніель, Руда, не дуже пород, Євгенія Петрівна, любить пундики з кремом, Цебут, Кв, 4, з 6 листопада Вазука, Акіта, Іну, дуже рід, Яб, Пор, дядя с х на мм, ц будкв 22, з 6 листопада також Оладка, Плямфр бульдог, Нона, невиз віку, дуж симп, сус буд, другий поверх, з 12 листопада цунамі, цуна, цунімуні, німкеня, Тамара Антонівна, старший слідчий прокуратури міста, ц будкв 76, далі буде з'яс. На Тамарі Антонівні мій палець, який досі слухняно ковзав папірцем, застряг. Справа в тому, що я здогадувався, хто така Тамара Антонівна. Все сходилося. Кв-76 – то була квартира поруч із моєю, а Цуна – вівчарка Тамари Антонівни. Я просто не знав, що вона Антонівна. Зазвичай всі її називали Ментяра Тамара. Себто вона слідчі, еге. Маленька, мордата та кудлата Тамара. Якби Тамару закрити парканом, так щоб видними залишалася тільки її зачіска, рудий начіс, а знизу ноги в коричневих щільних колготках, взуті у чорні черевики копиця, ніхто б не засумнівався в тому, що за парканом поні, в якого кудись поділася ще одна пара ніг. Цуна була вихованою німецькою вівчаркою. Не можу сказати, що вона мене дуже любила, але я спокійно міг їхати разом із нею у ліфті і не прикриватися знаним футбольним методом. Це буд, судячи з усього, значить цей будинок. Так-так, бабця з кльопочкою в нас живе, бачив. Я знав, що кльопочка – спаніелиха. Я не дуже розуміюся на породах собак, але як виглядають спаніелі, знаю. Бабця якось підіймалася до мене з'ясовувати стосунки. Їй здалося, що я спеціально кидаю недопалки так, щоб влучити в її балкон. Я не встигаю вимітати, скільки можна знущатися. Коли той нікотин тебе приб'є вже, кінь ти підальний? Неподобство. Коли я зауважив їй, що це неможливо, бо вона живе на першому поверсі, а я на десятому, вона відрізала, що це ще гірше, бо я, бачите, підкидаю їй свої недопалки на балкон, коли йду повз. Цю недопалкову параноїчку насправді звуть Євгенія Петрівна. Дуже неприємно. А те, хто такі Каріна, Костя, Ганна, Оладка, Нона, дядя М.М. і Вазука, я і уявлені не мав. «Сука, Вазука, Вазука, сука!» – шепотів я, коли почув. «Ти застряг?
Їсти треба більше, у тебе вже дупа в унітаз провалюється. Прокидайся, курво, підіймай свою смердючу дупу та йди в люди, холєра ясна. Треба гуляти з Террі. То така вазука, запитав я. Еміль, вдягнений так, наче зібрався на засідання сигарного клубу, замість відповіді передав мені поводок, на іншому кінці якого стрибав невгамовний Террі. «Вдягни светр та джинси, іди і пройдися, бо Террік може не витримати». «А де твій батько?» «Вже пішов. Переказав тобі, що сьогодні він чекає у гості Валентина Юрійовича. Відтак просив, щоб за вечерю ти здебільшого мовчав». «Валентин Юрійович прийде до нас в гості?» «Саме так. Іди, гуляй, Стері. Через тебе ми всі запізнимося. Іди вже, іди, я тебе дочекаюся». «Тобі пощастило, що я наголосив на тому, що перший урок у мене фізкультура, і переконав батька, що тобі потрібна моя допомога. Тож він має написати записку, що мене зранку нудило, отже на фізкультуру я не міг піти. Хоча нудило тебе». Хоча, коли був живий Карл Петрович, це сусіда Саранських, він завжди говорив про свою Мотю, сука, бо вона постійно вагітніла, а Карл Петрович повторював: «Матір же вашу, ця сука вагітніє не від мене, але клопіт це мій, а не тих кобиляр». А Валентин Юрійович – батьків приятель, він віолончеліст. Від нього поки що ніхто не завагітнів. Хоча він намагався звабити Сару. Але як може звабити таку дівчину, як Сара, чоловік, статура якого схожа на віолончель? От сам побачиш, які завузькі в нього верхні плечі і які заширокі нижні. Це мама так називає дупу, нижні плечі. Мама каже, що для чоловіка бути віолончелістом неприродньо. Але так же у Валентина Юрійовича склалося з дитинства. Мама його називає музичним збочинцем. Але я тобі цього не говорив. Іди, повернися, розповім ще дещо. І сніданок тобі приготую. «Дякую», – сказав я, вкотре жалкуючи про те, що зважився вимагати від малого пояснень. Отже, я вдягнув светр та джинси, кросівки без шкарпеток та пішов гуляти з батерфляєм. На вулиці була чудова погода. Щойно я починав думати про погоду, водночас згадував професора-метеоролога, його сина та Валентина Юрійовича Віолончель, котрий залицявся до моєї Сари. В його дружину, Сару Полонську, був закоханий музичний збочинець. Це був чоловік настільки схожий на віолончель, що якби не голова, ніхто б не здогадався, хто на кому грає. Встиг подумати я, як раптом Террі рвонув до кущів, а мені надавала ляпасів вразлива гілка акації. Годі мріяти та розмірковувати, можна без ока залишитись. А я дуже любив розмірковувати та мріяти. Однією з моїх мрій і міркувань була така. Я складав книжки від імені мого невідомого біографа. Я уявляв себе видатним померлим, біографію якого досліджують, тож складав книжкові фрази. Я копнув ногою цеглину. Террі, фу! Не хвилюйтеся, в мене дівчинка, і вона не гуляє. Можемо спокійно спілкуватися, почув я лагідний голос. На мене дивилася симпатична дівчина, яка тримала на повідку кумедне вухасте створіння. Блакитні очі можуть бути такими сонячними. Плямка, дивися, кого ми зустріли. А який красень, які ж ми поважні, нюхалка така, справжній мужчина. Собачники ненормальні. Ні, точно говорю, вони ненормальні.
Дупу кумедного вухастого створіння продовжувало тіло Теллі. Це вони вітаються. Ну, годі вже, годі. Зараз я тебе спущу, Ладко. А ви свого спускатимете? Може, хай побігають? Дівчина випромінювала доброзичливість. Вчора я розмовляла з вашим сином, такий розумний хлопчик. Судячи з цих слів, вона перебувала в стані захоплення від Еміля. Не могла ж вона подумати, що мій син гестапо, це було б занадто. То ви відпустите Террі? Чи він у вас ще не какав, і вам треба відійти, щоб його ніщо не відволікало? Я закляк. Це було чуже, не моє життя. В моєму житті не траплялися люди, яких хвилювало, чи какають собаки, принаймні до тих пір, поки їхній черевик не втрапляв у псяче лайно. Я не знав, як звільнити Террі, хоча залюбки відпустив би його під три чорти. «Карабін!» – промовила до мене симпатична всміхнена дівчина. Маленьке вухасте створіння всілося на мої кросівки. «Ой, ви подобаєтеся плямці!» Я не зрозумів, що вона має на увазі. «Карабін!» Для імені дуже дивно, хоча називають же дітлахів Еміль. «Павло!» – про всяк випадок сказав я. «Ой, дуже приємно! Нона!» «Давайте я вам допоможу, щось ви ніяк його не відчепите. Мабуть, син частіше за вас з ним гуляє, так?» Вона нахилилася. «Другий розмір», – подумав я. Викот на її джемпері був для неї виграшним. Не знаю, що вона там нашаманила, але Террі вивільнився, собаки почали бігати навколо нас. «Нона і Оладка. Я пригадав напис на туалетному графіку». «Ноно, а ви часом не знаєте, хто такий дядько, схожий на М.М.?» «Перепрошую? Не звертайте уваги». Вона почала розповідати про алергію в Оладки. А я думав про те, як змінилося моє життя. Принаймні, мій млосно-кавовий ранок. «Господи, я ж ще не випив жодної філіжанки кави», – сказав я вголос. «О!» – відповіла Нона. «Ти чого його спустив? Як я тепер витру йому лапи?» Террі витягнувся на моєму ліжку із дуже задоволеним виглядом. «Я не зміг його причепити до поводка. Покажеш мені, як то робиться?» – буркотнув я. «А чого ти його відчіплював? Робити нема що?» «Щоб він побігав із Оладкою», – пояснив я. «Тобі від неї вітання і від Нони також». «Від Нони? Супер! Скажи, вона богиня?» «Я нічого не мав проти того, що Нона богиня. Все одно дарма ти його спускав. Добре, що все обійшлося, і Террі не втік із сукою». «Террі бігає за суками?» «Звісно, бігає. Він не кастрований собака. Хоча мамі пропонували його каструвати, тітка Геня. Це мамчина подруга, її звати Генрієта, але всі її звуть Геня. Вона так і сказала: «Соню, у тебе вдома три кобилі, каструй хоча б одного, зрозумієш, яке це задоволення». Але це вона тому казала, що в неї важко проходив клімакс. Зараз він вже минувся, і тітка Геня нікого не хоче каструвати, принаймні я такого не чув. Тепер повернемося до нашої довигулянкової розмови. «Що ти повісив у моєму туалеті?» «Маєш на увазі картонку?» З цих слів я зрозумів, що в туалеті він повісив ще щось. Я попрямував туди. Картонка з написами на місці. Поруч був приклеєний пластиковий гачок, а на ньому бузкового кольору камінець на шовковій червоній нитці. «Що за шаманство?» «Це аметист».
Ти щось знаєш про лікувальні можливості дорогоцінних та напівдорогоцінних каменів? Аметист спроможний лікувати будь-які шлункові розлади, тому він тут. З каменем зрозуміло. Ну, слава Богу, це ж треба швидкоти цього разу. А це що таке? Перепис собак та сусідів? Не так банально, це графік сучих місячних. Що? Ну, сучі місячні, що незрозумілого, тічка. Террі дуже пристрасний. Якщо якась сука гуляє, морока з ним, втікає. Одного разу він ледь не зґвалтував кобиля, якого нещодавно зводили з сукою. Від нього пахло сукою, а от Террі за ним і побіг. А потім з тиждень він думав, що став голубим, ховався за диваном та зітхав, але попустило. Я мовчав. У нас вдома висить величезний плакат на дверях до комори. Тут мені важко, бо я ще не знаю всіх сук, тільки й будинком пройшовся, а вчора зустрів Нону і дізнався, коли гуляє Оладка. Вони з сусіднього будинку. Отже, з 28 жовтня, якщо я правильно второпав, гуляє пудель з нашого будинку. Як це мило. В моєму туалеті висить графік сучих місячних. Очевидний доказ проживання в цій хаті маніака зоофіла. Торопов, абрикосова пуделіха, Каріна. Зрозуміло, а хто такі Вазука та дядя Сх на ММ? Тут написано, Вазука – це собака породи Акіта Іну, дуже рідкісна японська порода собак, вони схожі на лайок. Знаєш, як виглядають лайки? Приблизно, це така кудлата, велика, руда. Може, саме така, я ж не знаю, про що ти зараз подумав. Бо тебе збагнути легше півгаю відсокирити. Це старенький Саранський так говорить. Він сидів за переконання. За які переконання? Політичні. Він був проти п'ятої графи за часів Йосипа Джугашвілі. О, Господи! Господь був би також проти цієї графи, до речі. Що тебе ще цікавить? Дядя Сх на ММ. Чекай, дай вгадаю. Це дядя схожий на... На кого схожий це дядя? Наче ні на кого він не схожий. Може, схильний? Але схильний до, а не на. А може, це дядя схибнутий на? На чому він може бути схибнутий? На цукерках M&M's? Яке ідіотство. Ти краще сідай, дай мозкові перепочити. Пригощайся, я тобі зробив сніданок, як і обіцяв. Я поставив варитися каву. Коли тобі до школи? Зараз вже йду, але ти не хвилюйся, повернуся за 4 години. Що це? Я подивився на тарілку, що стояла переді мною. Від тарілки пахло чимось солодким. Біло-шоколадна маса. У центр цієї композиції «Білі та негри, друзі навік» Еміль встромив чайну ложку. Вона мені нагадала пам'ятник Стелу. «Що це?» – повторив я. «Солодкі сирки в шоколаді, що ж іще?» От, прикладом, дядько Тарас. Це чий дядько? Олещин. Я загарчав, Террі також. Зараз, Террі, дам тобі горошинки. Еміль насипав собаці сухого корму з пачки Хілз, трохи подумав та додав трохи з пачки Старт. І що, дядько Тарас? Я не помітив, як видудлив каву. Зашвидко. Налив ще... Дуже кортіло випити. Я поліз до шафи. Якщо ти поліз по ром, попереджаю, що однієї пляшки немає. Пляшки не було. На тому місці, де вона стояла, я помітив клаптик паперу.
Павле, через форс-мажорні обставини, через увесь цей безлад, я забув про день народження Віктора Леонідовича, тому дозволив собі позичити в тебе запаковану пляшку рому. Вона мала презентабельний вигляд, більше нічого придатного я в квартирі не знайшов. Крім дивної скульптурної композиції, де батько наче жбурляється своїми дітьми. Але оскільки Віктор Леонідович – багатодітний батько, я вирішив, що дарувати таку композицію занадто ризиковано, що це може образити. Дякую за розуміння, пляшку поверну найближчим часом, коли дістануся до відповідної крамниці. З повагою, Гестапо. Цю ти теж не витягай, бо ж прийде Валентин Юрійович, якого треба буде пригощати, а він любить екзотичні напої. Четверта філіжанка кави. Хочеш сирничка з родзинками? З ванільного сиру, смачненький. Я не помітив, як взяв того сирника, запиваючи вже шостою філіжанкою кави. Жбанчик був порожній. Засипав у кавоварку нову порцію кави. Мий руки, вони після сирника завжди масні. Заляпаєш геть усе. Давай ще одненький. У мами вони виходять добре, а Сара готує гидоту, а не сирники. Добре, що я залишився вдома і нагодував тебе, бо ти псуєш собі шлунок цією кавою. А дядя Тарас теж постійно пив каву, коньяк, їв котлети зі свинини та баранячі ноги, наче серце. Потім йому хтось порадив перед тим, як все це їсти пити, спочатку випивати столову ложку оливкової олії. Оскільки дядя Тарас був дуже жадібним, він купував шпроти і зливав шпротну олію в столову ложку. Шпроти ж бо дешевші. Але це було профанацією, а не запобіжним заходом. І тоді в дядька Тараса знайшли виразку, і він взагалі нічого не міг їсти, ні каву не міг пити, ні коньяк. Звісно, він відразу не здався. Спочатку примудрився з'їдати пігулку баралгіну перед їжею, а потім іще одну після вживання їжі, однак виразка прогресувала. Тоді йому зробили суміш з перемеленого насіння льону, меду та соку алоє. І він був змушений вживати цю гидоту цілий рік, 6 разів на день перед прийомом їжі. А їв він варене м'ясо, варену рибу та каші, ледь витримав. «Ти що?» «Такого прагнеш?» «Я не прагнув. Я пив 8-му філіжанку кави і слухняно жував сирника. Все, я пішов вчитися. Добре, що моя школа ближча до твого будинку, ніж до мого. О, ледь не забув. Дядя з х на м – це господар Вазуки, подібний на Мерилін Монро. Білявий такий, з родимкою у кутику рота і з маніженою шкірою. Велетень, зріст майже зо 2 метри. Ти бачив його нігті? Штучні? Старенька Саранська таких зве битками і каже, що їх у шахту треба, а то дивитись огидно. А я таких бачив у Таїланді. Один з них в малиновому мереживі, пір'ях та лелітках батькові на коліна вперся. Ти б чув, що сказала мама. Але то пусте. Бувай, не сумуй. Террі можеш не виводити. Вдень з ним гуляю я. Коли малий пішов, я відкоркував пляшку з ромом. Зрештою пішов ти до біса, Валентине Юрійовичу. Налив собі в склянку на добрячі 4 пальці. Нарізав яблуко, накидав кілька сарених горішків. І пішов до своєї спальні перепочити. Террі побіг за мною. Я відкрив двері та зупинився. Вигляд моєї спальні мене вразив. Щонайменше про дитячі ребуси, програмування майбутнього, металеву колбу та Тимофія. Моя спальня мала вигляд, наче спина хворого на бронхіт, яку турботлива мамця обклеїла гірчичниками. По стінах, на підлозі і навіть на стелі хтось, це я так кажу, хтось, насправді мені було зрозуміло, що то зробила мала потвора Еміль,
Я закинув склянку та тарілку з нарізаним яблуком, яке вже встигло заіржавітись, і почав розглядати все навколо. Ще на одному аркуші зазначалося «І. Рєпін», портрет хлопчика, дарунок Таганрозького музею мистецтва видатному українському діячеві Емілю Полонському. Ви – душа вашого народу. Вздовж чотирьох скріплених між собою аркушів Еміль вивів: «Книжкова полиця. Мої улюблені книжки та книжки, подаровані авторами». Вздовж інших чотирьох аркушів – диски, кіно, музика, мої улюблені та подаровані. Ще кілька аркушів свідчили про те, що видатний український діяч Еміль Полонський був першим українським євреєм-космонавтом, який не приховував того, що він єврей. Видатний український діяч Еміль Полонський, лауреат, перша премія міжнародного конкурсу піаністів імені Бузоні, Больцано, 2008 рік, лауреат, друга премія, після перелому зап'ястка, міжнародного конкурсу піаністів імені Рубінштейна, Ізраїль, 2009, лауреат, перша премія міжнародного конкурсу піаністів імені Віотті, Епінал, 2011, лауреат, перша премія міжнародного конкурсу імені Чайковського, Москва, 2012, лауреат, перша премія «Майстерність руки генія відновлено» міжнародного конкурсу піаністів імені Марії Калас, Афіни, 2014, лауреат Гран-прі міжнародного конкурсу імені Клайберна, Форт Уорт, Сполучені Штати Америки, 2015. Видатний український діяч Еміль Полонський нагороджений спеціальною відзнакою президента США Хіларі Клінтон найкращому піаністові Всесвіту, 2015, Вашингтон, Сполучені Штати Америки. На аукціоні Сотбі вперше за історію аукціону продано партитуру опери, виконано олівцем «Хіба гудуть свідомі бджоли» видатного українського діяча Еміля Полонського за 3 мільйони фунтів, 2020 рік, Лондон. Видатний український діяч Еміль Полонський, лауреат Нобелівської премії з фізіології та медицини за розшифрування коду 100% спортивного переможця, 2021, Женева. Поки я все це читав, я спітнів. Руки були настільки вологими, що коли я сперся ними на офіційне свідоцтво Нобелівського лауреатства Еміля Полонського, його ледь не змило повінню, накликаною мною. Мої вуха горіли так, ніби мене згадували всі китайці планети гамузом. Я озирнувся у пошуках рому. Склянка стояла на тумбочці. Дякувати Богові, є щось таке, що служить нам орієнтиром у цьому житті. Я впав на ліжко, схопив склянку, але зарано, бо щось важкеньке гепнулося на ліжко так, що я розплескав пів склянки. На себе і на простирадло. То був Террі. «Чого тобі?» – запитав я. Террі нагавкнув, що міг би з'їсти яблука. Звісно, якщо мені не шкода. Він заслинив мої ноги. Я жбурнув яблука на підлогу. Не треба було. Террі зістрибнув так, що рому залишилося буквально на денці. «Та що це таке?» – обурився я. Террі миттю впорався з яблуками і лупав на мене відданими очима. «Террі, раби не ми не раби», – кажу йому я. Хвіст Террі каже мені: «Ні-ні, хлопче», або «Ну-ну-ну». Я намагаюся зрозуміти собачого хвоста. Боже мій, я підтягнувся на ліжку та поправив подушку. Рука намацала ще один аркуш. Я витяг його. «Привіт, падупа! Так і думав, що ти будеш нишпорити в моїй кімнаті. Нічого такого я не приховую, розслабся. Ніяких голих бабів. Аркуші зі стін, підлоги та стелі легко віддерти, вони закріплені на спеціальних штуках. Тож не нервуйся, а краще вгадай, що таке 25-15, Еміль».
Я втупився у підлогу. Террі вмостився на білому аркуші так, що я нічого не міг прочитати. Може, й на краще. Я подивився на стелю. Щоб прочитати написи на аркуші, прикріпленому до стелі, довелося підводитися та ставати на ліжко. Террі зрадів і миттєво склав мені компанію. Собаці для радощів мало треба. Його тішать будь-які з ваших рухів. На настельному аркуші було зазначено: стеля прикрашена поцілунками жінок. Під склом, у прозорих рамках, все це підсвітлюється галогенними лампами. Це поцілунки тих жінок, які були в мене закохані. Тепер Террі був поруч зі мною,